Сьогодні є ще одне свято – 12 липня. Своє професійне свято відзначають фотографи всього світу. Є дві події, що припадають на цю дату. Вона вважається Днем Святої Вероніки, покровительки фотографії. А також 12 липня народився засновник компанії «Кодак», який вивів мистецтво фотографії на рівень доступний кожному. Про сучасне мистецтво зйомки нам розповіли сумські фотохудожники. Богдана захоплюється портретною фотографією. У неї все починалось з невеликих фотосесій, знімала друзів та подруг. Саме це надихає її на нові звершення. Брати в кадр людей, запечатляти їх емоції, переживання, переживати вместе з ними, давати їм якісь емоції, щоб вони переживали вместе зі мною. От це моє, це класно, мені дуже подобається, і я підпитуюсь, мабуть, емоціями від людей. В общем, це класно. У доробку фотографа Сергія Колеснікова є світлини, що отримали призові місця на міжнародних конкурсах. Суть фотографії. Коли я там преподавав, я всіх учив, що це є світ і тінь, головне – це зрозуміти. Вот. Якщо це розумієш, то тоді ти можеш з допомогою світу робити якісь фантастичні всякі штуки. 10 років існує сумський міський фотоклуб «Імпульс». Весь цей час вони працюють у жанрі концептуальної фотографії. Работаем мы во многих жанрах, да, если сказать, так сказать, мультизадачные, но основной жанр – это концептуальная фотография, портрет, вот, потому что фотография сама зародилась, по сути, из-за того, что человеку возникла потребность, да, фиксировать себя, а потом она начала развиваться отдельно. Загалом сумські фотографи об'єднані у три фотоклуби – «Імпульс», «Позитив» та дитяча фотостудія «Ми». Маргарита Сахно, Анна Ільїна та Віктор Лапченко. На часі новини.